порно-скандал в Одесі. На території онкодиспансера у гінекологічному кабінеті виявили приховану камеру. Де потім з'являлися ці кадри, розкажуть мої колеги. Все відбувалося в обласному онкологічному диспансері ось за цими дверима. Зараз цей приватний кабінет ультразвукової діагностики гінекологічного профілю зачинений. Днями до поліції звернулася жінка, яка впізнала себе на відео в інтернеті. Саме під час проходження тут процедури ОСД. Правоохоронці з'ясували, в кабінеті була встановлена прихована камера, яка і фіксувала огляд пацієнта. А в подальшому відео публікувалось на порно-ресурсах. Слідчі вже провели обшук у кабінеті. Було вилучено технічне обладнання, за допомогою якого здійснювався відеозапис. Особа, яка працювала в цьому кабінеті, вона встановлена, проте ще жодної особи не оголошено про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути до цього причетні. І це ж не обов'язково, що особа, яка там працювала, встановлювала ці технічні засоби. У кабінеті працював лікар В'ячеслав Триполко. Зараз його телефон відключений, де він сам, невідомо. Онкодиспансер є комунальним підприємством. Тут пояснюють, вже майже 10 років Триполко лише орендує в них кабінет, а відповідні дозволи отримував в облраді, який підпорядковується медичний заклад. Ми не знаємо навіть, хто туди заходив, в якому графіку. Как он проводил прием. Мы не вмешиваемся в его трудовую деятельность, в его распорядок. Он не вмешивается. За даними слідства, відео для порносайтів у кабінеті УЗД знімали принаймні 1,5 року. Важко уявити, скільки жінок могли стати жертвами такого злочину. Головлікар диспансеру каже, шокований інцидентом та вживатиме заходів. Я спочатку подумав, що це чиясь зла шутка. Мені в голову не могло прийти о тому, що ну, такого рода деятельность вообще могла осуществляться. Учитывая, что пострадала репутация лечебного учреждения, конечно, мы будем разрывать договор аренды. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею виготовлення та розповсюдження порнографії. До розслідування залучені фахівці управління боротьби з кіберзлочинністю. Винуватцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.